Кім Чен Ин – відкрита і дуже порядна людина. Таке заявив Дональд Трамп після зустрічі у Білому домі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Він розповів про, цитую, конструктивні переговори, які веде з лідером КНДР. Раніше, під час іще нещодавнього протистояння з Північною Кореєю, Трамп не раз називав Кім Чен Ина маніяком, божевільним і маленькою людиною-ракетою. Риторика змінилася після того, як лідер КНДР погодився зустрітися з Трампом і обговорити ядерне роззброєння Корейського півострова. Ця зустріч може відбутися вже на початку червня.